гайки замотив, це в мене такі тормоза. А, ну, тормоза, в мене вже тормоза хренові. Він нажимає за 100 метрів до кінця дороги. Бач, туди ж отровано в дорогу долину трошки треба йти. Та? Блях, то я б знав, я б став внизу. Я шуткую, навіть не дуже. О, знак, що є дуже стрімний поворот. І Хмелівка. О, значок, 1629 рік. Є? О, я хочу це подивити. До пенсії не вичиняли ніяче проводи його. О, Туйка! Туйка мочили то! Ну, цапка той, що бив людей! Ну, понюхай кров. Ну, та відійди. Той. Той, що бив людей, то мочили. Чого? Замочили того цапка тут. А. Ще ти хуй, це не на кука печеться, а то будеш, сука, пішки йшов, да. Що, став? Став? Привик по асфальті ходити, та? Ви не по асфальті, то польова дорога, може болото бути, всяка всячина. Швагра! Слідопед, блях!